Інфраструктура КП «Теплоенерго» готова до роботи. За міжопалювальний період підприємство усунуло усі технічні недоліки. Зокрема, ізолювали 36 кілометрів теплотраси, замінили 15 кілометрів мереж і більшість насосних груп, зробили реконструкцію котлів, що не працювали. Борги перед газою теплопостачальниками відсутні. Майже всі будинки забезпечили лічильниками тепла. Середній тариф за лічильником складає 22-24 гривні за квадратний метр, без лічильника – 43,80. КП «Теплоенерго» обслуговує дитячі садки, школи, лікарні, а також більше 300 помешкань, усього 80% будівель Дніпра. Заборгованість населення за минулі періоди становить близько мільярда гривень. Я нагадаю, запуск опалення відбудеться, якщо середня температура повітря протримається на рівні 8 градусів протягом 3 днів без прогнозу потепління. Якщо в зв'язку з погодними умовами команда поступає давати тепло, у нас йде в течение суток, 2-3, у нас йде запуск основних районних котельних, квартальних котельних, і потім йдуть вже там ТРПшки і домовушки. В першу чергу ми запускаємо соціальну сферу по можливості, це школи, садики, лікарні, роддоми.